Здоровенькі були. Шалений ритм, у якому зараз живе більшість з нас, має безліч переваг. Бути в центрі події, все встигнути та нічого не пропустити, що може бути кращого? Тільки відмінне здоров'я. Адже те, що ніби не турбує у 20 років, не болить у 30, здається, не завадить і у соліднішому віці. Тим-то й образливо, коли найсприятливіший життєвий період гальмується фізичними обмеженнями. Як не стати заручниками хвороб за будь-яких умов, дізнаємось у Рівненському спеціалізованому центрі.
катастрофи. Комплексний підхід, який застосовують у центрі, дає гарні результати, поділились з нами відвідувачі закладу. Звісно, краще сюди не потрапляти, але дружелюбна та оптимістично налаштована атмосфера, яку створюють працівники закладу, значно підвищує шанси на повноцінне та активне життя. Черги у нас ніякої немає, ми приймаємо, ми працюємо тільки з інвалідами, так як наш і центр називається, територіальний центр соціального обслуговування і надання соціальних послуг інвалідам з порушенням опорно-рухового апарату. Але, на жаль, ми можемо брати не всіх інвалідів, а тільки ті, які відповідають профілю нашої установи, тобто в яких є порушення опорно-рухового апарату. А черги на лікування і послуги, на надання соціальних послуг, черги на надання послуг і самі соціальні послуги надаються безкоштовно. Оскільки основною причиною інсульту фахівці називають підвищений артеріальний тиск, схильним до гіпертонії людям треба його постійно контролювати та уникати передусім стресових ситуацій. Допоможе у цьому і правильне харчування з низьким вмістом солі та жирів. До речі, чи знаєте ви, що просто змінивши спосіб приготування улюблених страв, ми не тільки уникнемо проблем із шлунково-кишковим трактом, а й матимемо ідеальну вагу. І одним з найздоровіших та найпростіших способів приготування їжі вважається паровий. Тільки таким чином в улюблених стравах залишається максимум корисних речовин. Більше того, парова обробка не вимагає застосування жирів чи олії, а м'ясо та овочі зберігають свою форму, природній колір, структуру та соковитість. При регулярному споживанні таких страв поліпшується стан шкіри, волосся, зміцнюється імунітет і піднімається тонус, стверджують гастроентерологи. Їжа, приготована на пару, легко засвоюється, не створює відчуття важкості у шлунку, не містить зайвих калорій, холестерину, шлаків, що засмічують судини. Отже, це смачна, найдієтичніша профілактика серцево-судинних захворювань. А для приготування парових страв підходять усі продукти, крім грибів. У минулому випуску програми «Дитячий лікар-ендокринолог» наголошувала на важливості грудного вигодовування немовлят. Чим цінне материнське молоко та чому його не здатні замінити жодні суміші, запитаємо у педіатра. Найбільш важливими, на думку педіатрів, є імунні властивості грудного молока. Особливо цінними вони є у перші місяці життя дитини. Молоко допомагає малюкові впоратися з впливом шкідливих бактерій, токсинів, алергенів, які з моменту народження немовляти буквально атакують його кишківник. Імуноглобуліни, що містяться в материнському молоці, захищають слизову оболонку шлунково-кишкового тракту дитини від пошкоджень. І ніщо інше так не вдосконалює систему вироблення власних імуноглобулінів дитини, як молоко його мами. Грудне молоко – це не просто їжа, це треба розуміти – що це є унікальний комплекс, це є захист від інфекційних захворювань, це є перша вакцина, яку отримує немовля в перші хвилини свого життя. Також грудне молоко краще засвоюється, сприяє розвитку психоматичної.
Взагалі, змоделювати гарну фігуру та підняти життєвий тонус реально тільки у тренажерному залі, переконані спеціалісти. І що приємно, починати ніколи не пізно. Навіть якщо ви вперше завітаєте до тренажерного залу 50 років, ви не пошкодуєте, запевняє тренер Олександр Либак. За умови правильно підібраного комплексу вправ, з урахуванням індивідуальних фізичних особливостей та регулярних відвідувань, організм не забариться зі здоровою відповіддю. В залі це єдиний вид діяльності, в якому відновлюються нервові клітини. Більше ніяких видів діяльності у людини нема таких, щоб нервові клітини відновлювалися. Вони, як правило, відмирають. Ну, може буде виглядати не так, але це можливо. Всередині буде так? Ні, ну, організм буде працювати як годинник, це реально. Якщо говорити про частоту тренувань у залі, то бажано, щоб це було не менше 3 разів у тиждень, каже тренер, зауважуючи при цьому, що і рідші заняття теж матимуть користь. Інша справа, що... Ну, знову ж, на початковому етапі. Ця вправа дозволяє в подальшому виконувати задачі дуже різного плану, як набор маси, скинути вагу, підтримати в тонусі, збільшити силу. Ну, взагалі, будь-які, фактично, майже всі задачі з допомогою присідання можливі. Саме основне, що в цій вправі треба знати, це щоб була рівна спина. Далі буде вправа на задню частину стегна, на ту м'язову групу, яка в звичайному житті практично не використовується. Корисна тим, що вона стабілізує колінний сустав. При будь-яких травмах, при недостатній силі, при взагалі різних таких травматичних елементах в колін, ніг, ця вправа дуже корисна.
дуже швидко біцепс, дуже великі руки будуть. Ну, взагалі, гарних рук бенд'язів просто немає. І якщо ні один не нагружати, то гарними руки не будуть, в принципі. Так що, що жінкам, що чоловікам, ці вправи так само необхідні. Слідуюча вправа буде на другий м'яз руки трицепс, який знаходиться на задній частині руки. Багато людей вважають, що дорожка – це є заняття фітнесом. І думаю, що вони можуть дуже багато зробити без тренажерного залу. Але, на жаль, правда така, що дорожка має вплив реальний на організм тільки після тренажерного залу. І разом, в комбінації з тренажерним залом. Після тренажерного залу, коли організм вже використав певні ресурси, вона дозволяє прискорити обмін, дозволяє спалювати жир реально вже. Вже. Ми от стаємо, і фактично жир вже палиться після заняття. Якщо це робити без тренажерного залу, то для такого ж ефекту треба пробігти мінімум 30 хвилин і вище. А це добре для суглобів, так ви казали? Ні, ну взагалі сама дорожка по собі, вона більш корисна для людей з більшою, ніж 90 кілограмів вагою свого тіла. Вона більш корисна, ніж ходити по асфальту, який фактично напряму передає нагрузку на сустави, зв'язки. В даному випадку дорожка ці всі негативні моменти знімає. Черговий раз пересвідчуємося у тому, що життя – це рух. Втім, для багатьох людей, особливо у холодну пору року, цей рух ускладнюється болісними відчуттями у суглобах. І тут фахівці застерігають не поспішати з примочками та самолікуванням, бо можна лише погіршити цей неприємний стан. Те, що зі зміною погоди загострюються усі хронічні недуги, факт відомий. І про порушення в роботі опорно-рухової системи може нагадувати дискомфорт у суглобах. Але тільки фахівець, якщо ці симптоми з'явились вперше, може поставити правильний діагноз. Адже біль у суглобах може турбувати як при артритах, так і при деяких захворюваннях внутрішніх органів. Для лікаря по характеру болю можна зорієнтуватися, який саме артрит має місце. Ось, наприклад, коли відносно серед повного здоров'я за декілька годин розвиваються симптоми артриту, це можна думати про подагру, про подагричний артрит або про інфекційний септичний артрит. Інколи болі бувають постійно, і вдень, і вночі, з різної інтенсивності. Тоді можна запідозрити якісь пухлини, метастатичні ураження кісток. Інколи болі переважно турбують вранці, тоді ми думаємо про ревматоїдний артрит. І інші характери болі бувають. Крім того, біль, як правило, локалізується в місці ураження суглобу. Інколи є поняття віддзеркаленого болю. Тобто у людини хворий кульшовий суглоб. Але вона відчуває болі в колінному суглобі, відчуває болі в поперековому відділі хребта, відчуває болі в ягодицях, в паховій ділянці. Наприклад, при плоскоступості біль з'являється в гомілково-ступневих суглобах, колінних, інколи в кульшових суглобах. Окрім болю, супутниками артритів є ще й припухлість суглобів, характерні звуки при рухах та локальне підвищення температури. Людині легко на дотик оприділити, що температура в суглобі вища, порівнявши з іншими здоровими суглобами. Можлива зміна шкіри суглобу, тоді почервоніння, це на око також видно. І як результат оцих всіх ознак артриту наступає порушення функції. Тобто страдає згинання, розгинання, люба функція суглобу. Я хотіла би застерегти пацієнтів, якщо у них з'являться подібні симптоми, які є проявами артритів, однозначно звернутися до лікаря, не зволікаючи з цим. Чому? Тому що рання діагностика процесу, рання адекватна терапія, вона асоціюється з більш благоприємним прогнозом.
Щоб зробити прояви артритів мінімальними, треба вдягатись по погоді, уникати нервових ситуацій, правильно харчуватись, повноцінно висипатись, робити щодня хоча б коротеньку зарядку на розвиток моторики пальців рук та ніг. Зрештою, так можна зберегти не лише рухливість та гнучкість суглобів, а й загалом здоров'я. Звичайно, це залежить від правильного способу життя. Зарядка елементарна, щоденна. Санація цих хронічних вогнищ інфекції. Однозначно уникати фізичних, психічних стресів, як, в принципі, тих моментів, які можуть запустити будь-який запальний процес в організмі. Ось перевантажень фізичних, психічних і переохолодження. Я щиро від душі бажаю всім здоров'я. Ми теж приєднуємось до цього побажання та чекаємо наступної з вами зустрічі на телеканалі РТБ.